В Новомосковську, це Дніпропетровська область, люди стрибали з 7-го поверху, рятуючись від пожежі. Вижити після такого падіння вдалося лише дитині, хлопчику 5 років, він у важкому стані. На жаль, цим трагедія не обмежилася. У квартирі, де був епіцентр займання, рятувальники натрапили ще на 3 вже неживих людей. Особи загиблих попередньо встановлені. Це господар квартири, він був прикутим до ліжка, а також його дочка та зять. 5-річний хлопчик, який вистрибнув з вікна, їхній син, а жінка, яка загинула внаслідок падіння, його тітка. Тож виходить, що з усієї великої родини тільки дитина і вижила. Причина займання встановлена, рятувальники переконані, що до пожежі призвело закорочення. Висновки лише попередні, тривають відповідні експертизи. Наразі встановлено, що попередня причина пожежі – це коротке замикання електропроводки. Наразі за цим фактом триває слідство для з'ясування всіх обставин справи. Ще 3 людей загинули внаслідок пожежі на Запоріжжі. Трагедія сталася у селі Успенівка. Там згорів приватний будинок. Рятувальники прибули на виклик, коли вже всі кімнати було охоплено вогнем. Про те, що всередині люди, було відомо із самого початку, однак зарадити їм надзвичайники не могли. Серед загиблих чоловік із дружиною та їхній син, усі 3, за словами сусідів, випивали. При цьому люди мали звичку курити безпосередньо в будинку, відтак саме з цим і пов'язують причини займання. Остаточні висновки будуть після відповідного розслідування.